Вітаю вас, шановні телеглядачі. Момент істини на ваших екранах. І сьогодні гостями нашої студії є волонтерка Таїса Антонова, Сергій Бабій, директор соціального центру «Карітас», та Іван Гончар, представник волонтерського руху, підприємець. Панове, я рада вас вітати в нас у студії. Доброго дня. Ранку. Власне, 2 квітня відзначали День інформування про аутизм. Тому хотілося б, і ви до цього дня приурочили акцію, хотілося б от детальніше трошки почути про неї і, власне, для чого зробили таке, інформували хмельничан. Інформували в першу чергу на пропозицію соціального центру «Карітасу», оскільки центр започаткований і надає свої послуги в першу чергу дітям з обмеженими можливостями, в тому числі і аутичним діткам. І оскільки сьогодні суспільство дуже мало знає щось про таких дітей, скажу, що, наприклад, до недавнього часу, не відвідуючи там центр, я розуміла, що є діти аутисти, але я не спілкувалася ніколи з ними близько в центрі. Вперше я почала спілкуватися з такими дітьми, тет-а-тет і там з психологом, з батьками. І зрозуміла, що в цих дітей є потреби в батьків, що вони повноцінні члени нашого суспільства. І було би добре, якби суспільство знало дещо більше про цих дітей. І тут так якось і склалося, що Всесвітній день інформації про аутизм дав можливість і нагоду інформувати суспільство саме про таку... про те, що це має місце бути, так, мабуть би, можна було сказати. Пане Сергію, а от у чому особливості дітей з аутизмом? Як керівник соціального центру, я маю можливість багато спілкуватися з батьками, з дітьми безпосередньо. Особливість, якщо взяти особливість в нашому місті, то, мабуть, до відкриття центру з дітьми-аутистами займалися лише поодинокі спеціалісти. Тобто це не було якесь системна реабілітація, не було закладів, де б вони проходили від, до прикладу, від одного спеціаліста і до іншого. Тобто, щоб це був комплекс послуг, який дає значно більший і кращий ефект. Зрозуміло. А чого бракує так сьогодні у Хмельницькому для дітей з аутизмом? Тому що ви започаткували таку дуже гарну ініціативу – це дитячий інклюзивний майданчик. Будь ласка, пане Ігор. Започаткували дитячий інклюзивний майданчик, тому що є потреба в цьому показати іншим людям, дітям, що ці діти також можуть бути в суспільстві, також розвиватися, вони, як сказати, не якісь відсторонені від суспільства. Так як при центрі це буде майданчик, люди можуть, наприклад, дитина займається в центрі, і після того батьки можуть прогулятися з нею по майданчику, чи провести його на колясці, і, щоб дитина там погралась, побачила світ і погралась з дітками, які розвинені, які, бачити всіх разом. Зрозуміло, це буде перший у Хмельницькому інклюзивний майданчик. Зараз проводиться акція, ви збираєте кошти для того, аби його побудувати. От як саме збираються кошти і, власне, хто доєднується? Знову ж таки, за пропозицією «Карітасу» вирішили започаткувати такий соціальний проект. Це масштабний соціальний проект, він обрахований в районі 1 мільйона гривень. І, відповідно, в такий проект мають долучатися потужний волонтерський рух. Одним із таких, мабуть, найпотужніших в Хмельницькому є це саме волонтерський лідерський рух. Це той, який працює на великі благодійні проекти нон-стоп, якби це вже продовжується на протязі 10 років. Це великі команди людей, які працюють під дедлайн. Це означає, що вони беруть на себе чіткі зобов'язання на певний період часу і в конкретних сумах. Тобто це велика командна робота і, звичайно, ми вагалися там, вибирали між кількома проектами, однак наразі цей проект
ну, мабуть, прийняв певну категорію волонтерів. Ну, окрім того, в нас є ряд бізнесменів, підприємців, мабуть, хмельничани небагато знають про цих людей, однак в місті є люди, це, можливо, успішні, багаті люди, для яких благодійність є невід'ємною частиною їхнього життя. Це ніде не афішується, це не має ніякого відношення до політики, це не називається громадською діяльністю, це просто є, ну, мабуть, стилем життя певних людей. Ці люди утримують соціальний центр «Карітас», вони складають певну опіконську раду. Ігор – один із цих людей. Мало хто знає про ті суми, про ті, скажімо, там матеріальні впливи. Однак за рахунок таких опіконських рад, таких підприємців і таких бізнесменів створюються такі потужні соціальні проекти. В цьому проєкті прийме участь не лише лідерський волонтерський рух і родина Ігоря Гончара, його дружина Тетяна. Це люди, які всім серцем, всією родиною приймаються іншими. Це вже далеко не перший проект, в якому вони приймають таку, ну, мега, якби, активну участь. Цьому передували такі проекти, як соціальне таксі Ігора дружина. Вона не перша, можна сказати, якби його започаткувала і стояла не всі 100%. Ігор особисто привозив, він більше розкаже вже про це, автомобілі. Тобто це люди з великим серцем, які не байдужі. І так ми об'єднуємося навколо, ну, чогось більш масштабного. Чогось вартісного. Да, вартісного. І, звичайно, шукаємо, вже дивимося більше в ті проекти, які зможуть, ну, правда, змінювати життя, впливати на людей, і якими на протязі багатьох років зможуть користуватись велика кількість людей і дітей, які були би доступними, показовими. Пане Ігоре, от наскільки сьогодні люди готові доєднуватися до благодійництва, і от чи поповнюється когорта тих благодійників? Люди доєднуються, тому що в нас в країні люди не знають, до чого долучитися. Ну, просто віддають, думають, чи віддати ці кошти, чи не віддати. Ходять, просять, збирають, незрозуміло, куди ці гроші йдуть. І багато хто такий, як я, от я бачу проєкт, я бачу, що він втілюється в життя, і це буде працювати, тому готов стояти за, так як за соціальне таксі, за інклюзивний майданчик. І долучається багато підприємців, які знайомі зі мною. Я кажу, а чим ти займаєшся? Я кажу, так-то, збираємо кошти. Я також хочу долучитись, бо тому що не знаю, куди кошти потратити. Я, ну, бачу цей проєкт діючий, і він, ну, якщо це ти цим займаєшся, то я знаю, що він буде втілений в життя і буде у Хмельницькому працювати. Дякую вам. Пане Сергію, повертаючись до теми дітей з аутизмом, от наскільки сьогодні українське суспільство готове приймати їх, так, тому що це особливі діти, і, власне, чого бракує українському суспільству, аби все ж таки почати розуміти цих дітей? Ну, насправді, є цікаві такі дослідження, які проводив дитячий фонд ЮНІСЕФ буквально недавно, 2 роки, здається, назад, і за цими дослідженнями 93% людей, вони не мають нічого, скажімо так, проти того, що є тут там діти з особливими потребами. Але лише 16% толерантні і готові сприймати їх у своєму оточенні, в сім'ї, серед друзів. Тобто такий великий розрив, він говорить, напевно, про те, що не сформоване ще бачення того, що всі люди різні. Всі мають право на життя, на щасливе життя. Що, ну, потрібно адаптуватися і формувати якесь от толерантне відношення саме в суспільстві. Інклюзивний майданчик, я дякую волонтерам за те, що вони, ну, розуміють ці речі, він саме покликаний на те, щоб сформувати такий простір, де будуть формуватися толерантне відношення, де будуть дітки бачити, що є інші дітки, де вони будуть звикати і розуміти, що це є норма, що це не є щось там таке, і потрібно там ізолювати, не знаю, ще якось там обмежити дитину. І буде формуватися такий спільний простір. А от багато сьогодні в Україні, ну і у Хмельницькому, зокрема, дітей з аутизмом? Так, от і родин, котрі зіштовхнулися? Насправді, це дуже важке питання, тому що я паралельно по громадській діяльності ще є, займаюся, ну, в охороні здоров'я, і вивчаючи це питання, до певного періоду взагалі дітей з діагнозом таким як аутизм їх не визнавали. Зазвичай це були або затримка розумового чи психічного розвитку,
А вже після 18 в нас відбувалось, ну, утворилася велика кількість інвалідності саме по діагнозу шизофренія. Зараз ситуація покращується, змінюється в тому плані, що вже лікарі не бояться визнавати здебільшого даний діагноз і стараються вже не закриватися якось від нього, а працювати, шукати методику. Ну, звичайно, це в масштабах державних закладів, воно трошки має такий затяжний період. Тобто заклади по типу соцентру, вони є більш мобільнішими і більш швидше реагують на, ну, поклики суспільства, на те, що є актуально і з чим потрібно працювати в дійсності. Зрозуміло. Тема дитячого першого у Хмельницькому інклюзивному майданчику, де він знаходитиметься? Він знаходиться, буде знаходитися поруч із соціальним центром благодійного фонду «Карітас». Там, ну, можна сказати, що для нього, мабуть, і була збережена в якийсь такий спосіб земельна ділянка, яка достатня є для побудови такого майданчика. І це дуже доцільно робити поруч з таким соціальним центром, тому що такий майданчик потребує обслуговування, потребує догляду, це має робити хтось нон-стоп в тривалому періоді часу. З урахуванням того, що цей майданчик для дітей з різними інклюзивними потребами, то можуть бути, до прикладу, і візочники. Їх треба туди доставити. Для цього потрібно мати спеціальне соціальне таксі. Мусить бути поруч психолог, людина, яка би могла би адаптувати дітей між собою. Ну, діти є діти, можуть виникати якісь, скажімо, питання. Має бути так само спеціаліст, який готовий, ну, вирішувати різноманітні питання. І тому соціальний центр і це місце, воно є, ну, що найкращим, фактично, як то кажуть, за Божою волею, воно там, ну, мусить бути. Зрозуміло. Пане Ігоре, от куди люди, які хочуть доєднатися до благодійництва, от куди їм звертатися? Навіть от хочуть вони допомогти у створенні інклюзивного майданчика? Люди можуть звертатися безпосередньо в центр, чи брати рахунки центру, звертатись туди, перераховувати кошти, приносити. Завжди раді, щоб чим швидше цей проєкт закінчити. Як сказати, є куди звертатись, і було б бажання в підприємців, людей, які хотіли побачити, що воно працює. Власне, адреса соціального центру «Карітас» – це місто Хмельницький, вулиця Зарічанська, 10/3. 10/3. Пане Сергію, от скажіть, будь ласка, як правильно спілкуватися з дітками, котрі з аутизмом, і, власне, чи можливо абсолютно спілкуватися так само, як і з звичайною людиною? Ну, щоб мати трошки більш ширше розуміння, можливо, про аутизм, він не є однозначний діагноз, тобто є кілька видів. Зараз виділяють 5-6 основних видів саме по аутизму. Є високофункціональні аутисти. Це багато відомих людей, таких як Ейнштейн, там, Білл Гейтс, вони так само з аутизмом. Тобто, якщо ми подивимося на їхній приклад, ми зрозуміємо, що з ними можна спілкуватися, вони адаптуються в суспільстві. Це не є, ну, велика кількість вчених виділяється не як якусь хворобу, можливо, а виділяє саме як спосіб мислення. Тобто нам, перш за все, потрібно комунікацію налагодити з цими людьми, зрозуміти, як вони більш-менш мислять, як от, який підхід потрібно знайти, а не як їх там вилікувати, як нас кажуть, чи адаптувати так, до суспільства. Зараз активно дуже впроваджується саме інклюзія там на всіх рівнях, хоча цікаву думку, вже в Європі, де це давно-давно застосували, цю методологію, стараються якось чуть-чуть відходити від неї і вже підходити більш до індивідуальних таких моментів. Тобто, щоб сформувати саме розуміння індивідуальності особистості і індивідуального підходу до цієї людини. Зрозуміло. І на завершення нашої розмови останнє запитання. Наскільки сьогодні батьки дітей з аутизмом готові відкриватися і готові, власне, не просити допомоги, скажімо так, а йти за підтримкою?
до волонтерів, до благодійників? Ну, по-різному є. Звичайно, ці люди, вони, ну, можливо, суспільством десь сприймаються відсторонено. І, звичайно, ну, їхнє право і, мабуть, їхній обов'язок, їхня можливість іти і шукати, і, ну, стукають, відкривають тому, хто стукає. Зокрема, я маю такий вже свіжий досвід в соціальному центрі однієї шепетівської родини, багатодітної, хлопчик з аутизмом, де, знаєте, от батьки показують зразок любові. Нашому суспільству взагалі дуже бракує любові. І зразу видно, коли, знаєте, батьки, вони постійно посміхаються цього хлопчика, вони не роздратовані, в них немає ніяких претензій ні до кого, ні до вищих сил, що їхня дитина нестандартна і не така. І коли, ну, батько просто транслює зсередини це тепло і любов. І, ну, мені здається, що то треба йти здоровим людям, які вважають себе здоровими, да, до таких дітей і до таких людей нести своє співчуття і вчитися любові, відкривати своє серце. І ми тільки об'єднавшись, ну, ми не окремі. Ми всі, ну, ми всі одні, ми в одному, на одній планеті Земля живемо. І, ну, в такий спосіб я вважаю, що однаково, ну, немає різниці і ми не маємо поділятися. Тоді ми врятуємо один одного і допоможемо один одному. Ну, вибір за кожним особисто. Панове, я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні завітали до нас у студії. Шановні глядачі, нагадаю, гостями студії програми «Момент істини» були Таїса Антонова, волонтерка, директор соціального центру «Карітас» Сергій Бабій та Ігор Гончар, представник лідерського волонтерського руху, підприємець. На цьому все. Побачимося. На все добре.